експрес 9-10 Маріуполь-Київ прибуває на третю колію до другої платформи. Нумерація вагонів починається зі східної сторони вокзалу, а вихід пасажирів до поїзду через тунель. Фірмовий експрес у Дніпрі транзитом і прибуває до міста після опівночі. Проводжає на нього дочку пан Сергій. Каже, про комфортність нового потягу знає, однак поки що з чуток. Читав я про цей поїзд, читав, давно читав, ну ні разу ще не їздив. Це ж відправляємо, зараз зайду, подивлюся в поїзді, що там буде. Який там комфорт? Який має бути комфорт у поїзді, знає залізничник у третьому поколінні пан Микола. Ну, комфортний потяг повинен бути, щоб отримав удовольствие, починає з моменту посадки і до моменту виходу. У поїзді 3 плацкартні вагони, 6 купейних та 1 СВ. Вони не нові, як може здатися, а капітально відремонтовані у вітчизняних депо. Тут клімат-контроль та додаткові розетки. Під ногами – шумоізоляційне покриття. На вікнах – вогнетривкі ролети. Постіль – гіпоалергенна, а санвузол – вакуумний. Можна розповідатися кофеваркою, холодильником і мікроволновою печею. Якби ці всі услуги присутствують для користування клієнтам. Раніше маріупольський потяг курсував тільки по парних. Тепер завдяки новому складу – щоденно. Зазвичай у Дніпрі розкуповують усі місця, які відкриті для продажу, зазначають на станції. Цей поїзд є гарним вирішенням питання ще й в київському напрямку, тому що там попит значний і пасажирам дуже зручно прибувати, він прибуває в столицю о 7:14. Швидкість і комфорт обійдуться в копієчку. Аби проїхатися в нічному експресі, з Гаманця доведеться викласти майже вдвічі більше, ніж за нефірмовий потяг. Коштує 510-530 гривень купейний квиток, а в таких поїздах 260. То навіть не дивлячи на цю ціну, люди дуже багато підходять і хочуть їхати цим поїздом. І по времені він іде швидше і швидше. У маріупольському напрямку потяги курсують лише однією ділянкою, яка лишилася після окупації Донбасу. Тому пропуск поїздів та підвищення комфорту пасажирів максимальні. Щодня через станцію Дніпро проходять 4 пари маріупольських. Пасажиропотік – до 5000 людей. Валентина Мінаєва, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».